вечора в ефірі телеканалу ТТБ, а також на хвилях Українського радіо та Тернопільського обласного радіо «Звіти наживо». Щомісячно у нас звітують чиновники різних рангів державної влади та місцевого самоврядування. І сьогодні у нас в гостях начальник управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації Володимир Богичук. Богайчук Володимир Григорович, начальник управління охорони здоров'я Тернопільської обласної державної адміністрації. Народився 4 серпня 1968 року у Кобиллі з Баразького району. Там ж закінчив 8-річну школу, після чого вступив до Кременецького медучилища. Отримавши диплом, почав працювати завідуючим фельдшерсько-акушерського пункту села Новини на Збаращі, звідки був призваний до лав радянської армії. Після служби працював фельдшером на станції швидкої допомоги з Баразької районної лікарні. У вересні 1992 року Володимир Богайчук став студентом Тернопільської медичної академії імені Івана Горбачевського. Після закінчення вишу працював лікарем-інтерном по хірургії в Збаразькій районній лікарні, а через 2 роки був прийнятий на посаду лікаря-хірурга. На початку 2006 року призначений на посаду начальника відділу охорони здоров'я Збаразької райдержадміністрації. Паралельно ж працював на півставки лікарем-хірургом у місцевій лікарні. Депутат Збаразької райради 3 скликань, член партії «Блок Петра Порошенка» «Солідарність». З середини липня 2015 року займав посаду консультанта патронатної служби апарату Тернопільської обласної державної адміністрації. А через кілька місяців очолив обласне управління охорони здоров'я, де працює й досі. Одружений, виховує 2 синів. Тож вітаю, Володимире Григоровичу, у нас у студії. Бачимо, що у вас є доброго вечора. У вас є практичний досвід в лікуванні людей. Ви були раніше хірургом. Таке цікаве питання. То легше бути хірургом чи все-таки очолювати управління охорони здоров'я області? Мені доводилося працювати фельдшером ФАПу. Пізніше я працював фельдшером швидкої медичної допомоги. Пізніше я був санінструктором частини військової в армії, служив 2 роки, ще радянської армії, а вже пізніше працював хірургом після закінчення медакадемії. Такий логічний ріст. Так. То все-таки що було важче? Ну, я думаю, що на різних рівнях буде важко, починаючи від фельдшера, закінчуючи вже лікарем практичним. Зрозуміло, легко не буде. Аби наші глядачі мали уявлення, з яким масштабом роботи має справу ваше управління, я пропоную зараз переглянути інфографіку «Мережа закладів охорони здоров'я області». Мережа закладів охорони здоров'я в області складається з 78 установ. 7 відділів охорони здоров'я, які розташовані у містах Тернопіль, Борщів, Чортків, Бараш, Гусятин, Борів та Кременець. 31 лікувально-профілактичного закладу, більшість з яких знаходяться у місті Тернопіль. 6 лікувальних закладів у місті Тернопіль. 17 центральних районних лікарень та 17 закладів первинної медико-санітарної допомоги. Отож, Володимире Григоровичу, за правилами нашої програми є 5 хвилин, аби розповісти нашим глядачам про найважливіші зміни в галузі охорони здоров'я за останній рік-півтора. Дякую за таке запитання. Звичайно, що ми розпочали реформу системи охорони здоров'я вже років 4-й рік, якраз відтоді, як стартувала сама реформа. Значить, ми працюємо, починаючи з первинної ланки, це сімейна медицина. Також ми почали реформувати і вторинний рівень, це створення госпітальних округів. І дуже інтенсивно ми попрацювали за останніх 3,5 роки щодо рівня третинної допомоги. Це наші обласні заклади, це університетська лікарня, це психоневрологічна лікарня, також онкодиспансер, дитяча обласна лікарня. Тобто ми досить потужно попрацювали щодо підняття рівня саме якраз спеціалізованої медичної допомоги. На трьох рівнях зараз в цьому році стартувала реформа первинної допомоги, і на сьогоднішній день ми до кінця року плануємо завершити якраз реформу первинної допомоги, тобто це створення некомерційних прибуткових підприємств, центрів первинної медико-санітарної допомоги. Це зовсім інший підхід, сімейний лікар, пацієнт, сімейний лікар. Це зовсім інша система оплати, це зовсім підходи до від
відповідальності як пацієнта, так і лікаря. Тобто на сьогоднішній день ми непогано попрацювали і вже можу сказати про те, що наша область підписала більше як 52% нашого населення підписали, укладали угоду з сімейними лікарями. Якщо показник по Україні 42, то ми, тобто, ми виглядаємо краще. І я думаю, що до кінця року ми цей показник покращимо, тобто де є ще люди, які десь не уклали з договору з сімейним лікарем. У нас як 21 заклад, який уклав вже угоду з Національною службою здоров'я, який буде фінансуватися зовсім по новій системі фінансування. Це 12 центрів первинної медико-санітарної допомоги, це і приватні, значить, це є фізичні особи-підприємці, також об'єднані територіальні громади, які також виявили бажання працювати як окремі юридичні структури. Тобто, я думаю, що до кінця року ми рухаємося в такому нормальному напрямку, і до кінця року ми реально зробимо нову модель саме сімейної медицини. Також у нас позитивні моменти є те, що сьогодні всі районні лікарні вже некомерційні прибуткові підприємства. Це також зміна, це автономізація закладів, яка дає їм можливість зовсім інакше рухатися в напрямку нових технологій, в напрямку кадрової політики і багато іншого. Можна говорити дуже багато. Звичайно, що для нас дуже важливо це третинний рівень. І ми, я можу похвалитися про те, що за останні роки, останні півтора року ми зробили найпотужніший центр політравми, який сьогодні успішно працює в Тернополі. І хто тільки не відвідував, буквально вчора був заступник міністра охорони здоров'я Роман Ілик, виконуючий обов'язки міністра Уляна Супрун, яка відмітила про те, що заклад один з таких самих найсучасніших і один з кращих в Україні. Друге, ми створили кардіоцентр, який там, звичайно, ще закінчуються деякі роботи, але вже на сьогоднішній день ми зробили більше як 20 операцій на відкритому серці. Буквально в суботу ми зробили операцію аортокоронарне шунтування на робочому серці. Це вперше в області і дуже потужно рухається друга міська лікарня також у напрямку кардіохірургії. Ми виділили спеціально завдяки підтримці обласної ради більше 2 мільйони гривень для того, щоб якраз ті оперативні втручання проходили безкоштовно. Держава виділяє стенти. Тобто, рахую, що на сьогоднішній день ми досить немало непогано пропрацювали. Далі в нас сьогодні стоїть, ще до Нового року ми плануємо створити центр онкогематології для дітей якраз з онкологічними захворюваннями. І для того виділилися також кошти по фонду регіонального розвитку. Ми сьогодні почали ремонтні роботи в дитячій обласній лікарні. Ми створимо один з таких потужних центрів саме на рівні дитячої обласної лікарні. У нас багато планів, у нас і центр, опіковий центр, який також, думаю, до кінця року вже буде працювати. Центр гнійної хірургії, де, на превеликий жаль, у нас зараз є хворі з остеомієлітами. Також ми плануємо його відкрити вже до кінця року. Я рахую, що рівень сьогодні, ми стаємо конкурентно спроможні на рівні інших областей. І сьогодні хворі, у нас сьогодні по структурі захворювання перше місце займає хвороби серцево-судинної системи. І ми сьогодні реально створили все для того, щоб врятувати, скажімо, без перебільшення сотнів життів. Якраз вклалися у 5 хвилин. Я глядачам хочу нагадати, що ми працюємо наживо, тож телефонуйте до нас за телефоном 098-49-27-49-9 та ставте запитання нашому гостеві. Розпочнемо, напевно, що з найактуальнішого – це реформа первинної ланки. В нас є сюжет наших журналістів, які розкажуть, яка ситуація із підписанням декларації сімейними лікарями в місті. З квітня цього року тернополяни, як і всі українці, отримали можливість обрати собі лікаря та підписати з ним декларацію. Для цього пацієнтам був потрібен лише паспорт та ідентифікаційний код. Тернополяни розповідають, укладають угоди з уже добре відомими перевіреними лікарями. Зареєструвалася в другого лікаря. У мене на участку був інакший лікар, а цей лікар мені подобається, і я до неї весь час приходжу. Бачу, що хороший лікар, і мені тому подобається. Хочу стати, щоб я вже тут часом, не дай Бог, прийде сюди забати, щоб лікар прийшла і щоб мене обслужила. Станом на сьогоднішній день у Тернополі загалом укладено більше 93 тисячі декларацій, що становить 53% населення. Такі дані наводить Микола Медвідь,
директор Центру первинної медико-санітарної допомоги у Тернополі. І вже з наступного місяця за їх лікування в сімейного лікаря платитиме Національна служба здоров'я. У нас вистачає персоналу як лікарського, так і середнього медичного персоналу на ту кількість, яку ми прогнозуємо підписати декларацію. У нас вже є 6 лікарів, які набрали повну максимальну кількість пацієнтів, яких рекомендує для обслуговування Міністерства охорони здоров'я. Повний перелік лікарів, з якими можна укласти декларації, знаходиться на електронному ресурсі medical.ua. Там же для зручності пацієнтів можна записатися на прийом до сімейного лікаря. Галина Станько, лікар загальної практики сімейної медицини, каже, підписала вже більше 1000 декларацій із пацієнтами. На сьогоднішній час до 1 жовтня продовжено термін укладання декларації. Якщо я би сказала, йде друга хвиля пожвавлення заключення декларації, тому що люди, ті, що ще не заключили договори, пішли заключити. Тепер оця молодь, котра десь і вчиться, і працює, і часом тимчасово виїжджає на заробітки, але все рівно вони поживають постійно, вони вже до нас добігають. Зараз для заключення декларації потрібно мати просто з собою паспорт і ідентифікаційний код. Мій прийом однозначно, мої консультації, моє лікування, загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, аналіз крові на цукор, кардіограма. У випадку, якщо пацієнт, отримавши первинну медичну допомогу, не захоче укладати договір з терапевтом чи сімейним лікарем, за надані послуги йому доведеться платити. Мені підказують, що в нас є телефонний дзвінок, тож давайте послухаємо нашого глядача, що він хоче запитати. Доброго вечора. Доброго вечора. Запитуйте. Скажіть, будь ласка, коли була проведена перша операція на аорті і ким? Значить, операція, ну, не можу сказати перша, коли проведена, але вже на протязі півроку працюють наші кардіохірурги. Не можу сказати чітко дати. Операція проводиться, є в нас молодий кардіохірург, який почав працювати, і звати його Ігор. І крім цього, в нас сьогодні ми запросили кардіохірурга з Одеси, це професор Лекан Роман Йосипович також. І крім цього, ми, звичайно, почали оперувати разом з бригадами центру хірургії Амосова. І також ми запрошуємо для перших операцій. Зараз також нам допомагають і кардіохірурги з Львова. Тобто ми стартуємо, ми вчимося. Сьогодні оперують наші кардіохірурги і за нас, скажімо, за нами спостерігають, нам допомагають наші друзі львів'яни і, крім того, київляни. Ну, вже в суботу зроблена 22-га операція. Це я можу сказати відверто і точно. Дякуємо. Сподіваюся, глядач почув відповідь. Повернемося все-таки до реформи первинної ланки. Знаємо, ви говорили, так, у своїй п'ятихвилинці, скажімо так, про те, що вже половину жителів області обрали свого сімейного лікаря. То так. Питання, коли гроші підуть за пацієнтами? Ну, з 1 жовтня люди, значить, це є в нас 12 центрів, які підписали угоду з Національною службою здоров'я. 21 виконує. Значить, 12 центрів первинної медико-санітарної допомоги. Всі заклади 21. Так. Ми бачимо вже на карті, у нас є Тернопіль по Україні. Так, вже з 1 жовтня от ті, які підписали угоду з Національною службою здоров'я, які мають ліцензію на надання медичної практики, вони вже будуть фінансуватися по зовсім іншій системі. Тут ми бачимо на карті троє лікарів ФОПів, так? Так, у нас по області. Так. Ну, ще там декілька людей, які декілька закладів, які розглядаються. Тобто ми можемо до 1 жовтня, вони можуть також укласти договір. У нас загалом 4 ФОПи, які сьогодні вже заключили. Тобто інформація кожного дня поновлюється, і Національна служба може підписувати декларації ще з цей на протязі цього часу. От. І що хочу сказати про те, що фінансування збільшується в 2 або 3 рази, в залежності від кількості підписаних декларацій. Тобто вже з жовтня місяця сімейні лікарі почнуть отримувати нову зарплату. Зовсім нову зарплату. Якщо підписав 1800 декларацій лікар, значить зарплата орієнтовно буде десь складати десь біля 16 тисяч гривень.
Нам тут вже показують послуги сімейного лікаря, які будуть безкоштовно надані. Так. Розкажіть, будь ласка, от лікар отримує нову зарплату, а пацієнт отримує натомість безкоштовно, бачимо, неважну кількість консультацій, так? Ну, значить, нас на сьогодні на наших рахунках є 222 мільйони гривень, і ми до кінця року плануємо почати будувати, зараз ми проводимо тендерні процедури, побудувати 18 амбулаторій, нових амбулаторій. Крім того, ми плануємо закупити обладнання і закупити транспорт для саме первинної медичної допомоги. Тобто вже на сьогоднішній день ми почали якраз тендерні процедури по будівництву саме амбулаторій. Тобто проектно-кошторисна документація вже розроблена, вона вже так, готова, правильно? Так, ну не всі ще, у нас 19 амбулаторій, які будуть будуватися нові. От, в нас 9 амбулаторій вже закінчується експертиза, інші ще закінчується, якраз доробляється проектна документація. Я думаю, що вже десь до кінця вересня ми зможемо запустити тендерні процедури по будівництву всіх 19 нових амбулаторій. Буде ще реконструкція старих? Так, значить, кошти, які залишаються, у нас ми десь будемо використовувати орієнтовно 125 мільйонів. Крім цього, ми надаємо пропозиції Міністерства регіонального розвитку по реконструкції амбулаторії і, крім того, закупівлі обладнання і закупівлі транспорту. Тобто це ведеться під дуже таким контролем Міністерства охорони здоров'я і регіонального розвитку. І я думаю, що до кінця року ми зможемо якраз втілити, от якраз крім цього, що в нас стартувала реформа по новому системі фінансування, крім цього ще буде і автомобілі, і відповідно обладнання, і нові приміщення, які будуть побудовані. Про автомобілі якраз хотіла вас запитати. На сайті облдержадміністрації написано, що буде придбано 134 автомобілі. Так. Розкажіть, коли вони будуть придбані? Що це за автомобілі? Коли їх очікувати? В якій кількості для кого? Одразу всі 134? Значить, ну, дивіться, ми плануємо закупити для кожної амбулаторії автомобіль. Зараз йде питання про нові амбулаторії. І я думаю, що десь додатково ще буде роз'яснення Міністерства регіонального розвитку. Ми очікуємо на їхні пропозиції щодо додаткового оснащення, щодо реконструкції тих амбулаторій, які потребують, і закупівлю транспорту. Тобто є сьогодні ми розглядаємо, які потрібні автомобілі, чи це потрібно, щоб вони були повнопривідні, тому що є і різні області, і проводиться обговорення на різних рівнях, саме які вони мають бути. Чи це мають бути малолітражки, чи це мають бути автомобілі там з повним приводом, чи з переднім приводом і так далі. Тобто це питання ще обговорюється, але я переконаний, що до кінця року ми повинні би закупити. Є сподівання, так, що так, до кінця року? Ну, гроші є в нас, кошти є, так що я думаю, що 18-19 амбулаторій, так ви казали? Так. Чому саме в тих населених пунктах, які обрані для цього, чому там буде будівництво нових амбулаторій? Маємо все-таки більше тисячі сіл в області, і так, вибір, напевно, був широкий, ні? Ну, досить ми детально працювали на протязі майже року. Тобто ми надали пропозиції об'єднаним територіальним громадам. Ми надали якраз пропозиції районним адміністраціям, районним радам, для того, щоб вони могли, скажімо так, десь центр первинної медико-санітарної допомоги відмітити, де саме необхідно збудувати амбулаторії, які на сьогоднішній день потрібні для того, щоб надавалися відповідні медичні послуги. І, звичайно, є райони, яких немає потреби будівництва. Є райони, які декілька будують. Тобто ми детально обговорювали на різних рівнях і обговорювали на рівнях громадськості, тобто вивчали детально поширеність захворювань, вивчали детально потребу саме в тих амбулаторіях і дійшли до висновку, що саме якраз 18 амбулаторій, ми ще додаємо ще одну амбулаторію, 19 амбулаторій, які в перспективі будуть побудовані. Чи забезпечені будуть всі амбулаторії області сімейними лікарями? Як і з кадрами? Ну, на сьогоднішній день область забезпечена досить нормально. Ми, якщо в аналізі проаналізувати інші області, то ми забезпечені майже на 85%. Це найкращий показник по Україні. Але 15% – це також населення не вистачить? Звичайно, що так. Ну, ви знаєте, для того, щоб лікар сімейний міг працювати,
має бути мотивація. Якщо, наприклад, сьогодні студент, який закінчує медичний вуз, і йому пропонувати сімейним лікарем, дуже мало є таких студентів, які сьогодні готові, скажімо, працювати в сімейній медицині. І якщо буде мотивація, якщо сьогодні буде зарплата 16 тисяч для молодої сім'ї, коли получаєш 30 тисяч зарплати, і я думаю, що мотивація буде досить суттєва. Крім цього, ми сьогодні робимо все для того, щоб забезпечити якраз сімейних лікарів житлом. От, і коли буде житло, коли буде нормальна заробітна плата, я думаю, що ця мотивація якраз дасть можливість нам 100% заповнити ту потребу, яка залишилася. Я пропоную зараз послухати. В нас є телефоном Ігор Шуфляк, записаний голова профспілки медичних працівників Підволочиського району. Послухаємо, яка ситуація там. Більше тисячі договорів кожен сімейний лікар заключив. У нас випало одне фінансування ФАПів. Гроші йдуть за пацієнтом. Пацієнт йде до лікаря. ФАП структурі не передбачено. Я розумію, звідки воно взялось. Вони взяли польську модель, а в Польщі ФАПів взагалі не існувало. І через то в нас вийшов такий вакуум. Тепер сімейний лікар, якщо йому треба в тому селі фельдшера мати, то він має визначитись, або він буде фінансувати той ФАП, або не буде фінансувати. Тож можете прокоментувати, в нас є взагалі райони, де в амбулаторії немає ще лікарів сімейних, і ФАПи також, по суті, закриті? Ну, я думаю, що Ігор Шуфляк не до кінця обізнаний з медичною реформою, тому що в нас сьогодні, на сьогоднішній день передбачаються ФАПи, і щоб говорити про те, що 100% там буде закриття ФАПів, це, звичайно, що це неправда. Перше, звичайно, для нас буде важливо надання якісних медичних послуг. І сьогодні фінансуватися будуть значить, центри первинної медико-санітарної допомоги, і завдання яких – надати, організувати допомогу на ті території, які сьогодні вони обслуговують. Тобто юридична основа – центр первинної медико-санітарної допомоги. Звичайно, сьогодні лікар, він буде визначальним, тому що сьогодні лікар буде отримувати відповідну зарплату. Крім цього, йому на допомогу будуть також працювати помічники сімейного лікаря. Дуже проста модель. Сьогодні є відповідні розрахунки, яким чином, скажімо так, забезпечити роботу ФАПів. Тобто, якщо сьогодні фельдшер обслуговує 300 чоловік, звичайно, що йому неможливо буде проплатити таку зарплату, таку, яку на сьогоднішній день ми платимо. От. І для цього включаються інші механізми. Це органи місцевого самоврядування, це об'єднані територіальні громади, які мають право якраз дофінансовувати і утримувати саме фельдшерські пункти. Тобто тут проблем немає, процес перехідний. І, звичайно, що сьогодні про масові звільнення мова не може йти, а якраз має бути мотивація. Тобто, якщо сьогодні сімейний лікар підписав 20 декларацій, звичайно, що йому придеться дякувати, тому що його пацієнти не вибрали. І якщо сімейний лікар підписав 300, треба підписати мінімум 600 декларацій для того, щоб отримати мінімальну заробітну плату. Ще таке, пан Ігор сказав про те, що, на його думку, ми змінюємо нашу галузь охорони здоров'я на подобу Польщі. Чи можете ви підтвердити? Також він не до кінця, напевно, що ми змінюємо систему охорони здоров'я по австралійській моделі. Як правило, сьогодні в нас наша модель охорони здоров'я більш подібна до Австралії. Хоча багато чого ми прийняли і в Польщі, і в Англії, і в Німеччині, і в Канаді. Тобто, наприклад, в Канаді сьогодні ми запроваджуємо телемедицину. В Канаді відстань від пацієнта до сімейного лікаря може бути 400 кілометрів. У нас немає ні одного такого, скажімо, такої віддалі, де 400 кілометрів до пацієнта. Для цього є телемедицина. Для нас потрібна телемедицина для того, щоб найшвидше поставити діагноз, значить, надати пацієнту допомогу. Це якраз для фельдшера потрібно буде і так далі. Тобто, така ситуація є. Звичайно, що ми йдемо до моделі якісних медичних послуг, ми йдемо до моделі, пацієнт повинен відчути, що щось помінялося. Тобто, ми можемо багато чого говорити, але коли пацієнт не відчує, що сімейний лікар
мотивований, і він буде переживати за свою роботу, він буде думати про те, що пацієнт завтра від нього не пішов, тому що пацієнт має право буквально поміняти, він сьогодні уклав договір з сімейним лікарем, на другий день він може перекласти з іншим лікарем. Тобто зараз ми проводимо різні тренінги для того, щоб сімейного лікаря навчити змінити ту радянську систему мислення про те, що я прийшов на роботу і отримав заробітну плату. Я приходжу на роботу, і люди мені платять зарплату, і люди мене утримують. І я все повинен зробити для того, щоб вони були здорові, щоб вони були задоволені моєю роботою, щоб я був освічений в напрямку нових технологій, детально знав медичну науку і так далі. Ми запитали також думку тернополян стосовно того, які вони вважають три основні проблеми медицини в нашій області та їхнє ставлення до медреформи. Я пропоную зараз послухати. Багато проблем в медицині. У нас медицина не забезпечена, у нас медицина не оплачує, у нас медицина корумпована. Навіть не знаю, я ж потім ще до медиків захочу прийти. Якщо я скажу, які три проблеми, чи вони потім мені будуть допомагати. Я боюсь. Корупція у нас дуже велика. Ми не тільки старі люди, а всі люди дуже неправильно розуміють медичну реформу. Тому що, от кажуть, от скоро швидка допомога до старих людей не хоче їхати. Не хоче, не має права. А якщо приїжджають, вже як тобі поза 80 років, вже вони тебе не беруть, не, стаціонар не оприділяють. Ну, це так, може воно і правильно, але так, як ми живі люди, то ми, звичайно, хочемо врятуватися. От. Ну і то, що підробка ліків. Це і медицина, не відказується від того ніхто. Це дуже прикра така справа. Ну і в кінці дуже дороговізна. Дуже. Медицина йде вперед на вищому рівні, але то, що ціни самошедші, аптеки дорогі, все дороге. Та й рівень людей не той прожитковий зараз, щоб медицина пішла вперед, а ми що? Не маємо стільки грошей, щоб то все оплатити. Спочатку нас відсилають на різні аналізи. Спочатку не компактно на до нас ставляться, не цікавляться нашим. Зразу, знаєте, так, от, аналізи, все, і такий список великих таблеток, а ніхто так суто ми одне лікуємо, а друге зовсім інше калічимо. Безкоштовність так звана медицина. Тобто я вважаю, що потрібно переходити на страхову медицину, так як це в Європі зроблено вже давним-давно. Це перша проблема. Друга проблема – це медичне обладнання, це само собою. Воно є застаріле, воно не підходяще для того, щоб якісно лікувати людей. Ну і третє – це, напевно, оплата праці лікарів, тобто їхнє відношення. Воно логічно, що зумовлене оплатою праці низькою. Тобто це має бути так само, їхня робота має бути гідно оцінена. А як ви ставитесь до медичної реформи? Ну, оскільки я є студентом-медиком, і я не можу зараз виразити чітко своє ставлення до медичної реформи, тому що це порушується біоетичні норми і таке інше з боку медичного персоналу. Я її не бачу, вам скажу по правді. Тої реформи я її не бачу. На даний час ніяк. Ми її не почули ще тої медичної реформи. Може, ще за пару років то ще почуємо. Я не цікавився медичною реформою. Я від реформи в захваті. Хоч щось і здвинеться. Нашим українцям що не нове, то все погане. Для наших українців добре таке, знаєш, тепле болото і так гарно, щоб щось комусь давали. От, розумієш, прийде лікар тобі, відремонтує там, як ми кажемо, знаєш, от щось. А нашим українцям, ну, неважливо думати про свій організм сам. Бачимо, що вже багато міфів у людей в головах стосовно медреформи, як сказала старша жіночка, про те, що люди вже трохи неправильно починають розуміти медреформу. Йдеться про те, починають говорити, для прикладу, один міф, що якщо людина має сімейного лікаря, який її опікує і має хронічну хворобу, тобто при виклику якомусь випадку такому екстреному має виїжджати вже не швидка, а сімейний лікар на дом. Ну, дуже такі гарні коментарі. Звичайно, що, як я вже сказав, люди повинні відчути, і не тільки в Тернополі, а в самому віддаленому населеному пункту Тернополя, чи області, чи України, про те, що щось реально помінялося.
Ну, звичайно, я не сказав про доступні ліки. Це сьогодні досить непоганий проєкт, де сьогодні люди реально отримують безкоштовно медикаменти по трьох напрямках. Слідуючий рік ми будемо збільшувати якраз перелік тих препаратів і інші напрямки так, забезпечення саме доступними ліками. Звичайно, що коли, як я вже сказав, там, сім'я, пенсіонери відчує, що щось помінялося, от тоді ми можемо сказати, що реформа відбулася. Звичайно, зробити реформу за один рік – це нереально. І якщо я скажу про те, що все ідеально йде, звичайно, я буду, скажімо, лукавити і буду говорити неправду. Тому що сьогодні наша команда реально змінює принципи підходу до медицини. Саме відповідальність пацієнта. Я 100% говорю про те, що можна 90% говорити про те, що люди сьогодні взагалі не звертаються до лікарів. Сьогодні люди приходять до нас з запущеними формами раку, запущеними формами захворювань таких, які вже не лікуються і так далі. Тобто сьогодні має відбутися відповідальність як пацієнта за своє здоров'я, так і лікаря. Сьогодні, відколи з жовтня стартує реформа, ми не можемо сказати, що в жовтні радикально все поміняється. Але сімейний лікар буде зацікавлений саме в тому, щоб його пацієнти були здорові. Оце основний меседж, який буде мотивувати його фінансово. Ми бачили перелік безкоштовних послуг, які буде надано кожній людині. Чи достатньо цього переліку, аби лікар міг на ранніх стадіях виявити такі важкі захворювання, щоб вони не дійшли вже до другого, третього? Звичайно, періку. Що достатньо. Але, ну, знаєте, буквально недавно ми проводили такий тренінг, і виступали експерти МОЗ, і сказав, значить, є такий мій хороший колега, який проводив цей тренінг, ми давно знайомі, він сказав, для лікаря сімейного важливо це лінійка, фонендоскоп і спілкування. Оце основне обладнання, яке має бути в руках сімейного лікаря. Далі це все інше допоміжне. Тобто в нас є основний перелік, значить, обладнання, яке має бути для амбулаторії. Звичайно, оцього всього достатньо для того, ми змінюємо взагалі підходи до діагнозів. Колись не було такого діагнозу, як головна біль. Зараз є такий діагноз сімейного лікаря, як головна біль. Ми всі говорили про остеохондроз. Немає такого діагнозу, як остеохондроз. Є якась причина. Ми говорили про вегетосудинну дистонію. Якщо там неможливо поставити такий діагноз, лікарі ставили, то це вегетосудинна дистонія. Тобто багато тих міфів, які, можливо, ви читаєте, які коментує Уляна Супрун, ми реально багато чого міняємо. Тобто є зараз нова класифікація, по яких буде працювати сімейний лікар, ICPC. Це модель, по якій працюють багато країн, саме Європи, саме світу. Тобто, ну, це радикально взагалі зміна повністю напрямку взагалі системи первинної медичної допомоги. Ще хочу звернути увагу на ще одну думку тернополян. В опитуванні вони сказали, що одна з проблем – це в недофінансуванні галузі. І минулого року, ми пам'ятаємо, в кінці осені мітингували представники різних медзакладів по різній території, і районів, і обласні, і районні лікарні. Чи готові цього року до розвитку таких подій? Ну, дивіться, я просто, щоб ми розуміли, сама система фінансування, яка була, принаймні, яка в нас є зараз, це фінансування робочого місця. Лікар, який приходить на роботу, йому все рівно, чи він прийме одного пацієнта, чи він прийме 20 пацієнтів, чи він прийме 50 пацієнтів, він отримає оцю заробітну плату. Крім того, якась мотивація може бути, там якась надбавка і так далі. Зараз зовсім інакша мотивація. Зараз прийшли до тебе пацієнти, вони привели за собою кошти. Тобто, взагалі, зовсім інша модель. Сьогодні змінюється модель самофінансування. От якщо ви це розумієте, змінюється сама модель. І сьогодні сімейний лікар, він зацікавлений, щоб в нього були пацієнти. Сьогодні от було сказано про те, що люди пенсійного віку, які сьогодні там викликають швидку допомогу, чи лікар не хоче до них йти. Значить, ну, от якраз в реформі сімейної медицини є таке, як капітаційна ставка. Це буде, крім 370 гривень на одного чоловіка, там, здорового чоловіка чи віку молодого, а людина, яка має хронічні захворювання, капітаційна ставка буде набагато більша. І якщо на дільниці є люди похилого віку, які там мають хронічні захворювання, чи лікар буде получати в 2-3 рази більше коштів від Національної служби здоров'я. Він буде зацікавлений якраз лікувати саме таких людей. І те саме стосується дітей дитячого віку. Тобто,
Тобто створена така модель, яка дасть можливість лікарю не просто тим людям сказати, вибачте, мені зараз важливіше більш здорових людей мати в себе в цьому обслуговуванні. Ні. Крім цього, ще я кажу, є капітаційна ставка. Тобто багато моментів, які відпрацьовані, як повірте, це на протязі 2 років останніх працювали над цією моделлю і були багато обговорень. Ми дуже багато це проводилося на рівні сімейних лікарів, на рівні управлінь, на рівні обласних управлінь, Міністерства охорони здоров'я. Це багато дуже різних напрямків розглядалося. Наприклад, по роботі екстреної медичної допомоги. Сьогодні ми повинні поміняти самі принцип виклику. Не може бути такого, що сьогодні наші бригади викликають, коли дитині, наприклад, температура 37, чи там чоловікові, людина, в якій 37 температура, вони викликають швидку допомогу. В той же час є ДТП, і ми не може бригада обслужити, тому що вона в той час зобов'язана їхати якраз і обслуговувати, де є температура 37. Про швидку допомогу, скажіть, будь ласка, люди, які не укладуть до кінця року декларацію з сімейними лікарями, з 1 січня за виклик швидкої допомоги вони будуть платити кошти? Екстрена медична допомога у нас буде безкоштовна. Навіть якщо декларацію з сімейним лікарем не буде? Звичайно, що так. Значить, це пакет послуг, який буде надавати держава безкоштовно. Але якщо не уклав сімейним лікарем угоду, тоді пацієнт буде змушений заплатити за те, що лікар його приймає або цей. От така модель. Про заробітну платню для медиків я пропоную послухати, яка зараз ситуація по області, в коментарі пана Леоніда Бацюри і Володимира Кузєва. Медицина і Тернополя, і в цілому по Україні, вона завжди недофінансована. І це пов'язано з рядом факторів, починаючи від того, що спланована мережа як така, не відповідності до бюджетного кодексу, а з другого боку, не розподілені рівні надання медичної допомоги. Тобто вони теоретично розподілені, але на практиці виходить так, що, наприклад, місто надає послуги невластивого йому медичного рівня, надання медичних послуг. Наприклад, гематологія, інфекція, обслуговування породіль там з навколишніх районів та області і так далі. В цілому це для міста коштує якраз цю різницю, в яку нам не вистачає коштів. Якщо говорити про 2018 рік, то лише по зарплаті в нас йде розрив в 30 мільйонів гривень. Якщо говорити про ліки, то держава не виконала своїх зобов'язань по інсуліну, і зараз з вересня місяця цей обов'язок перекладено на міста. Це 4 мільйони гривень додаткових. Плюс ріст цін по комунальним платежам, по заробітній платі. Ми бачимо, що ці кошти на збільшуються. А на сьогоднішній день на 1.09 заборгованість по області становила 57 мільйонів 300 тисяч. Саме більше у нас боржники. В принципі, зараз, скажімо так, борги мають більше всього Бережанський район, Чортківський, це близько 4-5 мільйонів, вже заборгованість, Гусятинський і Кременецький, як можна назвати, так? От як 4 мільйони найбільше, це 4-5 мільйонів з лишнім заборгованість. Можливо, ще й зараз до кінця цього місяця може і вирости. А взагалі до кінця року нам не буде вистачати на нашу область, поки що за прогнозами, близько 120 мільйонів гривень. З рахуванням оцих 30 мільйонів, які недостатні для міста Тернополя. Питання одне, що ми будемо робити з заборгованістю. Я думаю, що ми ще все одно якісь акції протесту при нефінансуванні, при наших заробітних платах медичних працівників в 3-4 тисячі, то я думаю, що питання будуть. Якщо ж їх залишити, вони і так обділені, вийдуть відпустки без збережень, ніхто за це гроші не платить. Тож почули ми, прозвучала цифра 120 мільйонів, ймовірно, до кінця року може не вистачати. В липні Степан Барна на сесії обласної ради, коли обговорювали питання боргів по зарплаті Золотопотіцької лікарні, заявив, що цього року кошти додаткові не випрошуватиме, і вся проблема в неефективній роботі головних лікарів. Можете розшифрувати, що це означає неефективність? Я хотів би просто, щоб ми зрозуміли реформу саме первинної чи вторинної допомоги. Значить, яка суть реформи? Кошти йдуть за пацієнтами, якщо пацієнти йдуть в лікувальні заклади, відповідно лікувальні заклади працюють відповідно до тих коштів, які вони отримують, внаслідок того, що прийшов пацієнт. Я думаю, ви розумієте модель.
Звичайно, що цей перехідний період у нас є проблеми, і саме якраз проблема в тому, що оця модель, цей перехід з моделі державного фінансування, коли сьогодні держава виділяє на ліжко, тобто відповідну суму, за рахунок якої головний лікар змушений, скажімо так, утримувати лікувальний заклад. Я думаю, що це дуже такі позитивні привілегії, які давала держава на протязі попередніх років, тому що нова модель фінансування, вона буде зовсім інакшою. З 2019 року ми будемо реформувати вторинну допомогу, і в ті заклади, в які не піде пацієнт, де не буде рівня медичних послуг, їх не буде закривати ні управління охорони здоров'я, ні місцева влада, їх закриють просто пацієнти. На сьогоднішній день, говорю вам відверто, про те, що 1,5-мільярдний бюджет охорони здоров'я, сьогодні 300 мільйонів, які використовуються просто, йдуть в нікуди. Сьогодні є в нас заклади, які взагалі не надають таких, не можна сказати, що вони надають взагалі якісь медичні послуги. У нас є заклади, які... Можете сказати конкретно, в яких районах? Я не говорю про центральні райони лікарні. У нас є багато номерних лікарень. От якраз ви говорили про те, що нас перекривали там дороги, чи були в адміністрації. Це якраз була лікарня села Залосці, це селище Залосці, які прийняли рішення на сесії селищної ради громади взяти лікарню на своє утримання. Тобто, прийняли рішення, тобто ми готові її утримати, ми готові її реорганізовувати і так далі. Виявилася яка ситуація, що громада побачила, що вона не може справитися з тим фінансуванням. Тобто, треба було реально дякувати людям і реально оцінювати ситуацію, яка є. Тобто, чи можливо, треба було закривати ті чи інші відділення. Тобто, громада прийняла сама рішення для того, щоб вони могли практично утримувати і рухатися в напрямку реформ системи охорони здоров'я. А загалом у нас, як я вже сказав, 300 мільйонів – це лікарні, які сьогодні реально не надають взагалі ніяких медичних послуг. У нас був такий санаторій Яблунів, де було там 6 мільйонів – це фінансування, бюджет 6 мільйонів, а там були діти, які вчилися з навколишніх сіл, там, чисто для того, щоб це. У нас сьогодні є багато таких закладів, я не хочу їх називати, але такі заклади, які сьогодні ти приїжджаєш, фінансування йде від 4 там, до 8 мільйонів, реально немає ні медичних послуг, і люди туди не йдуть, тому що там немає реально медичних послуг. От, і коли, звичайно, ми перейдемо на нову модель фінансування вторинного рівня, а саме це якраз буде фінансування медичної послуги, і отримання лікувальний заклад отримує ліцензію по наданню тої чи іншої медичної послуги, тоді люди приймуть рішення, чи будуть закривати оцю номерну лікарню, чи вони будуть її, наоборот, розвивати, чи треба буде десь оптимізовувати і наші обласні заклади. Звичайно, потрібно буде тільки таким чином приймати рішення. Це вже буде після реформи. Наразі ще досі гроші не пішли. Є така ситуація з лікарями. Чи можна сподіватися, що все-таки гроші я будуть думаю, що заплачені до кінця, медикам? Я думаю, що до кінця року ми справимося з нашим... У нас єдина є проблема – це по екстреній медичній допомозі. Це дійсно реально є проблема. Інші обласні заклади в нас немає проблем, тому що ми на протязі останніх 3 років провели таку, скажімо, позитивну роботу, де якраз позакривали ті відділення, які взагалі не були або мало ефективні, або взагалі, скажімо так, не були ефективні в напрямку медичної послуги. Звичайно, є райони, головні лікарі, вони ж не можуть одноосібно прийняти рішення. Це треба рішення сесії районної ради. Є різні політичні моменти, де, наприклад, реально бачу, що, наприклад, сьогодні ми бачимо, є лікарні, де є пологові відділення, де є там 20 пологів в рік. Я не думаю, що хто-небудь з жінок готовий народжувати якраз в цьому відділенні, де лікар приймає всього-навсього 20 пологів в рік. Він має їх мінімум, щоб у них було мінімум 200-300 пологів. От. І, звичайно, що коли йде десь пропозиція головного лікаря закрити такі відділення, депутати не голосують. Це не тільки районних, це і на рівні обласному також депутати не завжди підтримують ті пропозиції, які ми подаємо. Ми подаємо постійно пропозиції щодо створення максимально конкурентної системи охорони здоров'я. Проблема з екстреною медичною допомогою, також заробітною платнею. Яким чином вирішити там проблему? Ми додаємо додаткові кошти з обласного бюджету. На сьогоднішній день буде не вистачати десь біля 7 мільйонів гривень, це тільки за грудень. Тобто на сьогоднішній день до грудня ми забезпечені заробітною платою. Але проблема не наскільки сьогодні, скажімо так, на рівні області, це проблема на рівні України, тому що
Неодноразово ми мали зустрічі із прем'єр-міністром України, із Уляною Супрун. Ми сьогодні радикально маємо змінити взагалі підхід до екстреної медичної допомоги. Виїзди. Ми реально повинні змінити до забезпечення. Сьогодні в нас працює диспетчерський центр, нам треба змінити транспорт. У нас останній раз 5 років тому, як ми закупляли новий транспорт. Вже, ну, можу сказати про те, що в проєкті бюджету є закладено біля мільярда гривень, і є 5 пілотних областей, і ми, в тому числі, входимо в тих 5 пілотних областей, де буде змінюватися вся система охорони здоров'я, саме екстреної медичної допомоги, надання в тому напрямку медичних послуг. Це йде підняття заробітної плати, це є перехід на нову модель надання саме якраз медичних послуг в тому напрямку. Ситуація з оперативно-диспетчерським центром екстреної медичної допомоги в Тернополі вивчав журналіст-розслідувач Назарій Наджога. Я пропоную зараз послухати його коментар. Загалом, як відомо в цілому про те, що от було в 2016 році проведений тендер на реконструкцію оперативно-диспетчерської служби бригад швидкої медичної допомоги. Ну, відповідно, це просто легко переглянути, вівши за ключовими словами в Google, і про це багато написано. А якщо до проведення самого тендеру, типу, якихось практичних зауважень немає, ну, відповідно, оперативно-диспетчерська служба запрацювала за реконструкцію по так 7,5 мільйонів, ну, тим не менше, всі роботи провела компанія Protection Group. І за їхньою як декларацією про те, що розміщено на їхньому сайті, про те, що даний проект передбачає, ну, як на мене, один із найфантастичніших пунктів – це організування зеленого коридору по світлофору за напрямку руху автомобілів швидкої медичної допомоги по місту. Ну, чесно, по сьогоднішній день ми не бачимо цих зелених коридорів. Якщо, наприклад, пробки – це взагалі дуже важко швидкій медичній допомозі десь пробиратися. Де мова про так звані ще і GPS-трекери, тобто пристрої, які встановлюються на автомобілі швидкої, де видно, де відразу перебуває швидка. В принципі, це би мало бути дійсно трекери і дійсно окреме програмне забезпечення. Ну, вони спростили собі роботу, вони всього-навсього взамін трекерів закупили для оперативно-диспетчерської служби мобільники марки, одні з марок. Мобільники виглядають не дуже такі аж. І тим не менше, саме на мобільниках ми всі знаємо, що є пристрої, можна прив'язати до Google Maps і знаємо, де ми знаходимося, чи будь-що. Що, чи входило от з тих 7,5 мільйонів? Ну, принаймні, по їхніх декларуванні, по їхньому сайту, про тих заявах, вони не говорять про те, що це Google Maps, про те, що мобільники. Вони називають трекери і програмне забезпечення, які вказують, де знаходиться та чи інша бригада швидкої медичної допомоги на виїзд. І хто за це несе відповідальність? В першу чергу. Ну, звичайно, що ця вся оперативно-диспетчерська система, вона потребує обслуговування, консультації щодо програмного забезпечення. Якби там не було, люди помиляються, ну, системи також в якійсь мірі час від часу дають збої. Отже, цього року було проведено так звані тендер з консультаційних послуг, з програмування та консультацій. Це має відбуватися цілодобово, згідно тих тендерних вимог. Але, що цікаво, з моменту, це коли, згідно заявленої документації компанії Protection Group, відповідальними особами є дві людини. Це менеджер зі збуту, ну, посада у Protection Group, та адміністратор. За освітою, за тим досвідом роботи, що показує Protection Group, вони не є спеціалісти з програмного забезпечення. За цією інформацією, якою я володію, доступ до цієї всієї системи програмного забезпечення має зовсім постороння людина, яка не фігурує у цьому списку. Це молодий хлопчина. Справа в тому, що він зовсім постороння людина до системи, якщо яка дає збій, просто практично, хто буде відповідати? Тих дві жіночки – акушерка і філолог. Ми намагалися зв'язатися з представниками компанії, аби вони дали відповідь, телефонували кілька разів. Наші журналісти намагалися додзвонитися, однак там слухавку ніхто не брав. Сподіваємося, вони прийдуть до нас в студію програми «Тема дня» і дадуть відповіді на ці питання. На вашу думку, що робити? Яка відповідь на питання Назарія Наджоги в першу чергу? Він запитував, хто буде нести відповідальність. Ну, я не знаю, хто такий Назарій Наджога. Журналіст-розслідувач. Розуміло.
Ну, перш за все, звичайно, що є деякі проблеми, і вони, звичайно, будуть, тому що є багато чинників. Перше, це є машини, які сьогодні працюють, це є сьогодні людський фактор. Є багато, скажімо так, нюансів, які ну, десь дають можливості, скажімо, ідеально, щоб все працювало. Звичайно, ті умови, які були поставлені саме якраз проєктно-кошторисну документацію, вони були виконані, але, на превеликий жаль, є десь деякі моменти, деякі не залежать від фірми, яка проводила якраз ті роботи, і не завжди залежать від, скажімо, людей, які працюють на екстреній медичній допомозі. Це той же самий зв'язок. Є моменти, де ми побачили, коли почав в ділянках, де не працює самий зв'язок, ми почали встановлювати трекера. Зараз ми виділи спеціальні кошти для того, щоб автомобіль був обов'язково встановлений цей трекер. І проблема в тому, що проведені два тендери, і ніхто не зголосився, ні одна компанія, яка готова якраз поставити ті трекера. Тобто вже кошти виділені ще весною, а на превеликий жаль, бо без трекерів, сьогодні, коли, наприклад, віддали на район, де виїжджає машина екстреної медичної допомоги, просто може пропасти зв'язок. Тобто є дуже багато нюансів, які, скажімо так, ми не можемо заставити ту чи іншу компанію, там є вже два оператори, які сьогодні обслуговують якраз цей напрямок. Тобто, звичайно, ми аналізували роботу інших диспетчерських центрів. Я хочу сказати про те, що наш проєкт, один був самих вдаліших проєктів, і це багато оцінило, і до нас приїжджали з багатьох областей, із Івано-Франківської, з Львівської, інших областей, і бачили, як працює. Звичайно, треба вдосконалювати саму систему, і це нормально, і я думаю, що з кожним днем нам треба буде її зробити кращою. Але я думаю, що все ж таки все буде нормально, і воно буде працювати також нормально. У нас є дзвінок глядача, я прошу його послухати. Доброго вечора. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Ставте запитання. Зірвався в нас телефонний дзвінок, так? Отже, можемо продовжити по реформі екстреної медичної допомоги. Чи з 1 січня буде збільшене фінансування? Ну, як я вже сказав, ми проговорювали на різних рівнях. Тому що сьогодні екстрена медична допомога, вона має йти по окремому, взагалі, по окремій системі фінансування. Це має бути виділено окремий напрямок надання медичної допомоги. І ми це озвучували, я мав можливість бути на засіданні Кабінету міністрів, і я це озвучив особисто про те, що для нас важливо сьогодні не тільки диспетчерська служба, сьогодні стартує така, нова модель, це Централ 103, де буде об'єднана вся екстрена медична допомога на рівні України. Тобто міністерство і чи окремі служби можуть бачити, як проводиться виклик пацієнтам. Який зараз рівень об'єднання по Тернопільській області? Ну, дивіться, є декілька областей, тільки де є диспетчерські центри. Повірте, що ще є більша половина України, де немає взагалі таких центрів. Тобто потрібно буде створити такі диспетчерські центри, далі ми зможемо створити єдину екстрену медичну допомогу і, можливо, так як от працює там служба порятунку в інших країнах, і ми йдемо до того, що буде працювати єдина служба. Ми сьогодні, медичний університет проводить підготовку не тільки парамедиків, ми сьогодні вже готуємо 29 парамедиків, які в перспективі почнуть замінювати або почнуть працювати в напрямку парамедицини, якраз в екстреній медичній допомозі. Ми сьогодні будемо навчати і поліцейських, ми сьогодні будемо навчати пожежників. Тобто ми створюємо єдину модель, от таку, як сьогодні НОТРУ в інших країнах світу, сьогодні от цей номер телефону, цей новий центр, який буде працювати як єдине ціле. На які виклики швидка більше не буде виїжджати, на які досі ще зараз виїжджає? Ну, на сьогоднішній обслуговуються 100% всі виклики. Єдине, що десь є розмежування між терміновим викликом, якщо там ДТП, чи серцевий напад, чи інші якісь такі невідкладні стани. От. Але в майбутньому я переконаний тому, що буде десь чіткий закон про те, що виклики, які будуть не обґрунтовані, пацієнт буде змушений за нього заплатити. Декілька прикладів. Мені доводилося бути в Хорватії. Ми бачили, як працює диспетчерський центр, як працює швидка допомога, екстрена медична допомога. На протязі 10 днів перебування в цій країні ми були в місті Загреб. Я
один раз побачив карету екстреної медичної допомоги на протязі 10 днів. Тобто люди виїжджають тільки чітко до погрунтованих викликів. Біль в нозі там, чи там, скажімо, я або я себе погано почуваю, мені погано, або, наприклад, там в мене болі за грудиною, там, чи ДТП, чи інше. Тобто мають бути чітко алгоритми. Я думаю, що це все буде доведено до ну, я думаю, що все ж таки ми проведемо такий таку реформу і будуть виїжджати і дасть можливість якраз максимально використати цей потенціал екстреної медичної допомоги. На жаль, наш ефірний час потрохи завершується. Я пропоную на кінець кілька запитань, кілька швидких запитань, кілька швидких відповідей, якщо ви не проти. Ви вже уклали угоду з сімейним лікарем? Так. Яким? Ну, я проживаю в місті Збараж, я уклав з хорошим сімейним лікарем, Шумігор Анна Михайлівна, яка на протязі багатьох років надавала послуги саме моїй сім'ї. Так що... Зрозуміло. Коли вам востаннє доводилося лікуватися в лікарні? 2 роки тому. В якій? В обласній лікарні я лікувався в офтальмологічному відділенні. Тобто наша лікарня, так, не за кордоном. Так. Ви зробили всі щеплення своїм дітям? Так, 100% роблю всі щеплення. Ну, ще одне щеплення не зробив з того приводу, що ну, там чисто технічно. Тому що... Не було вакцини? Ні, вакцина в нас є, ми 100% забезпечені. Технічно просто там не було показів для того, щоб вакцинувати. Ви лікували горло морозивом? Так. 3 роки тому область займала одне з перших місць в Україні по дитячій смертності. Яка ситуація зараз? Зараз у нас ситуація набагато покращилася в зв'язку з тим, що ми створили нормальні умови для наших породів, це перинатальні центри. Сьогодні в нас рівень обладнання, рівень надання саме якраз такої медичної допомоги в тому напрямку досить високий. І ми сьогодні займаємо перше місце про виходжування дітей, а саме в нас зараз дитина є 350 грам, тобто на виходження. Тобто ми одні з кращих показників, які сьогодні рятують життя саме таким дітям, які народилися при патології. 3 роки ви очолюєте управління. Що б ви змінили за цей час, відколи ви на цьому місці? Якщо б можна було б пришвидшувати ті всі реформи, які були задекларовані 3 роки тому. На превеликий жаль, це не тільки від мене залежить. І останнє запитання. Ким би ви стали, якби не стали лікарем? Ну, не знаю. Напевно, що... Ну, мені подобається техніка. Я, напевно, що був би якимось автомеханіком, можливо, чим якимось там представником автомобільного бізнесу. Мені просто подобаються автомобілі. Тобто лікувала би машини, так? Думаю, так. Я вам дякую, що прийшли сьогодні, взяли участь у нашій програмі. Глядачам дякую, що дивилися. Сподіваюся, ви більше зрозуміли про медреформу, більше дізналися. Дякую слухачам, які слухали нас на хвилях Українського радіо та Тернопільського обласного радіо. Зустрінемося, як завжди, у цій порі на телеканалі ТТБ. До зустрічі. Побачення. We'll be right back.